Пані Олені всього 80, і вона вчиться водінню. Включайте задню передачу. До кінця, до упора. Колечко піднімайте. До упора і вперед. Знімайте ручний тормоз. Ручний тормоз. Рычажок чуть вверх. Значимо кнопочку добре потихеньку. Руля вліво чуть. Вліво, вліво, вліво. Дивіться ліве зеркало. Ліве зеркало, вліве. Поїхали. Жінка впевнена, ніколи не пізно. Інструктор підтверджує, в учениці все гарно виходить, хоча і здивувався такому напору. Здивувало. Ну, вчиться. Ну, треба вчити. Раз записалися, прийшла медкомісію, значить, треба вчити. Нормально в неї виходить. Ще підучиться чуті, здасть екзамен. Пані Олена розповідає, колись мала права, але ще радянського зразка і дуже давно не сідала за кермо. А зараз вирішила оновити знання. Теорію вже успішно здала. Підійшла жінка поважного віку і перші враження були, що вона щось хотіла спитати, проконсультуватись. І вона зразу подала талон, який отримала в нашому сервісному центрі, в боксі на теоретичний іспит. Надала відповідні документи, паспорт, медичну довідку, що придатна до права керування транспортного засобу. Відбулись певні перевірки і була направлена на здачу теоретичного іспиту. І що приємно і здивовано, і є прикладом для молоді, що навіть у свої 80 років вона показала максимальний результат, набрала, відповіла на 19 з 20 правильних відповідей, що тим підтвердила, що вона іспит теоретичний склала. Потім вона вже приступає до практичної підготовки. Олена Пушок – капітан дальнього плавання, переселенка з Києва. З перших днів війни волонтерить. Каже, аби бути корисною і мобільною, вирішила попрактикуватися у водінні. Моральний настрой – помолилися. Це обов'язково. Якщо жінка, якщо щоб її поважали, треба бути 5 разів краще за чоловіків. Теорію важко було здавати? Ну, як мені важко було здавати, як я інженер автомобільного транспорту? Взагалі, ну, 50 років, як я закінчила вуз, це і 30 років, як я не сідала за руль. Що там теорію здавати? Ну, це ж нові правила, це ж не ті правила, що були 50 років тому. Я ходила на курси, жодного заняття не пропустила. Питання були такі, що один десь якийсь предлог не прочитаєш, і помилка. А там 2-3 помилки, і ти вилітаєш. Ну, я здала, тому що я знаю всі ці... Так я прийшла, а я ж комп'ютер знаю. Зараз жінка займається з інструктором, аби успішно здати практичний іспит і отримати права. А ще надихає і мотивує своїм прикладом.